Це Денис. Денис любить поїсти, поспати, реагує на слово «коханий» да цьом, рідше винесе сміття. Це Валерія. Валерія любить ікру, повільну музику та все, що блистить. Хоче заміж за Дениса. Нетипова блондинка, принаймні, сама так стверджує. Денис і Валерія готуються до весілля і хочуть втілити всі мрії Лєри у реальність. Які саме, дивіться далі. Уже так втомилась, уже чесно. Так втомилась, мені ноги вже болять. Ти ще не дійшла виконати цей список, а тобі вже ноги болять. Чудо. Ох, Боже. Ні, ну справді, в нас там багато всього. Денис. Ну то нам же ж в одне місце треба сходити, щоб це все зробити. Це ж не будемо бігати по всьому місту, правильно? Туди ще дійти треба, ти дивись. Ти потину, подивись, скільки нам всього треба купити. Так. Букет для моїх дружок. Бокали. Кенді-бар прикрасити. Свічки. Боже, нам багато всього потрібно купити. То я знаю. Знаю. Тож підемо і купимо, замовимо, зробимо. Добре все буде. Поняла? Йдемо. Добрий день. Доброго дня. Так, Боже, я ж розгубилась. У вас тут стільки всього. Так, з чого почати, з чого почати? З квітів можемо. З квітів, точно. Так, мені потрібні букетики для моїх дружок. Допоможіть мені, будь ласка. Бо я вже свій букетик обрала, а для дружок я ще не знаю, які це повинні. Вагаєтесь? Вагаюсь, я так. Я допоможу вам. В яких кольорових тонах у вас весілля? Ну, ніжна така, більше пастельні тона. Ну, по-перше, він має гармонувати з вашим букетом. Це може бути як букетик для дружок, так може бути і браслет на ручку. Я вам зараз можу приблизно показати, які це будуть квіти, які кольорова гама, яка має бути. Щоб ви вже були впевнені в цьому виборі. Зараз дуже популярні колір пудра. Угу. Так, молочні, щось таке, так. Так, можна взяти дуже гарні кущові троянди, дуже гарно дивиться. Це може бути фрезія і може бути устома. Ти поки тут подивись, а я там пробуюсь, добре? Ось такі варіанти. Це кущова троянда, це еустома молочного кольору. Як? Еустома. Еустома. Ага. Вона така схожа на троянду. Дуже ніжна і тендітна, і гарно виглядає як в букеті нареченої, так і можна для дружечок їм додати. Мені, якщо чесно, оці подобаються. Як вони називаються? А можна буде це все скомпонувати в один букетик? Так, звичайно. Я вам зараз покажу, як це буде виглядати. Давайте. Якщо врахувати всі фотографії на телефоні Лєри, то цих альбомів не хватить. Дуже гарне поєднання, ніжна троянда, ніжна фрезія. Він має бути невеликий, щоб не перебивати нареченою. Ви бачите, яке буде поєднання, це дійсно ніжні такі тона. От невеличкий букетик. В принципі, я думаю, що достатньо. Ну і, звичайно, це ж, мабуть, ще треба бутоньєрки для дружків. Точно, Боже, я геть про них забула. Точно. А з такої самої квітки? Ну, я б вам порадила, щоб це була, ми сюди додали фрезію, оцю квіточку. Я б вам порадила, щоб вона у вас була і для дружків,
і для нареченого. Вона витривала, стійка квітка, і вона вам витримає. Там спеціальна проходить обробка, яка дасть вашій квіточці не зав'янути на протязі вашого весілля. Тобто мені можна не хвилюватися? Не хвилюватися, звичайно. Слава Богу. Любий! Що? Що-що? Примірюємо тобі бутоньєр. Подобається тобі? А тобі? Смішно дуже. Ні, прикольно, класно. Подобається? Ага. Оце в нас приблизно буде... Чи ця краще? Убери. А такі самі будуть і дружка? Трошечки простіші. Трошки простіші, так? О, красота. Ну що ти порозкидала все таке, як до себе додому прийшла? Лера, ми на весілля точно шампанське пить будемо? Точно. Лера, яка краща? Ніяка не подобається. Чуєш? Почекай, почекай. Може ця? Ні. Ну то й сама обирай. На, вибирай. Мені ця подобається. Я ж тобі похожу показував. Вона не така була, абсолютно не така. Оця гарна. Угу. Це не тобі з неї пелюстки троянд розкидати, розумієш? І добре. А мені подобається. Ще я в себе на весіллі. А мені подобається. Добре, все, беремо. Ти альбом обрав, я тебе просила. Вибираю. Який ти обрав? Оцей. Чорний альбом для весільних фотографій. Тобі не подобається контраст? Прекрасний вибір. Ні, ну чого, то ж гарний альбом. Денис, тобі нічого довірити не можна. Ну давай, цей нормальний. І мені подобається. Вон 200 фотографій тут близько. Менше, ніж на айфоні, але близько. Коханий, нам ще треба бокали обирати. Займись цілу тасочку. А я знайшов. Як тобі дивись? Нічого таке. Мені подобається? Можна прикрасити бокали для нареченого такою квіткою, для нареченої рожевою. Вона має бути невелика, просто дивись. Прикраса. Угу. Да, так. Мені подобається. Мені теж. Так, ну, здається, все з бокалами визначили. Що ще? Свічки. Точно, точно. Свічки. Ага. Свічки. Щоб ти собі розуміла. Оскільки у вас весілля в еко-стилі, я вам хочу запропонувати свічки такого ніжно-салатового кольору. Я думаю, що вони вам найкраще підійдуть. І, ну, можливо, можна прикрасити в ваших кольоровій гамі таким віночком штучних квіточок рожевого або молочного кольору. Можна поєднати. Mm-hmm. Так, мені подобається. Мені завжди все подобається. Mm-hmm. На відміну від тебе. Що? А ви знаєте, на сьогодні у нас було замовлення в еко-стилі, і я вам можу запропонувати деякі варіанти квітів на столи. Такий букет сніп можна ставити на столи для гостей. Вони недорогі, але ефектно дивляться і в вашому, саме вашому еко-стилі. Або такі також прикрашені соломкою, евкаліпт. А воно так і має стояти, так? Без підставочки, в вазочку його не треба. Просто так і стоїть, так? Там буде спеціальна підставка. Ну що, все замовили? Ну, здається, все. Ну що, замовляємо? Будемо да. оформляти? Давайте. Давайте. Все, я дякую вам за замовлення.
Зідзвонимось напередень весілля. На яку годину ви будете забирати? Удачі вам! Дякую, дякую за замовлення. Дякую. Дякую. Сумочку свою. До побачення. До побачення. Бачите, які ми молодці.